Ми зробили надзвичайно багато. Нам треба зробити ще декілька важливих кроків. Один з них, за який я надзвичайно переживаю, це прийняття закону про застосування української мови як державної. Це наша відповідальність. І незалежно від результату виборів, якщо ми в цьому складі цього не зробимо, а нам ще комусь займатися політикою, жити далі, то в наступному це буде зробити надзвичайно складно. Бо коли дивишся на цей вир емоцій, не завжди чесних, не завжди справедливих і не завжди конструктивних, коли розумієш, яким буде наступний парламент, то часом боїшся, що все, що ми зробили, складно буде продовжити. Я думаю, ми це відстоїмо, але продовжити буде непросто. Коли ми говоримо про прийняття закону про мову, я б дуже просив, щоб ми зібралися на наступному пленарному тижні, знайшли в собі сили, за нього проголосували. Бо ідеологія цього закону така, що він не просто утверджує українську мову. Ми будемо створювати навчальні центри з вивчення української мови в усіх регіонах України. Ви знаєте, що вже зараз понад 90% дітей на Одещині, на Донеччині, на Луганщині добровільно за волею своїх батьків ідуть в україномовні школи. Люди хочуть, щоб їхні діти говорили українською, щоб розвивалася українська культура. Закон передбачає, окрім створення таких центрів, ще й відтермінування дуже багатьох дій. Тому що, якщо ми приймемо цей закон, це не означає, що вже завтра українське телебачення на 100% чи радіо стане україномовним, або газети в Україні почнуть видаватися лише українською мовою. Ні, звичайно. Закон дбатиме про права національних меншин. Але ми маємо зробити все, щоб за 5 і за 10 років наша країна нічим не відрізнялася від будь-якої сусідньої країни, від Польщі, від Угорщини, від Франції, від Німеччини, де їхня мова є основою їхньої самобутності, їхньої культури, основою самосвідомості. Тому я закликаю всіх припинити будь-які фальсифікації і провокації, які лунають зараз в пресі, для того, щоб зірвати прийняття цього закону, об'єднатися і запевнити вас, що всім фракціям, які мають кандидатів в президенти, цей закон допоможе, де б ви не хотіли зібрати голоси на Заході чи на Сході, тому що ми зробили абсолютно європейський закон, і це наша велика політична відповідальність прийняти його саме зараз. Дякую.